Нехай в новому році у вас буде успіх, і нехай вся країна навчиться цінувати успіх і успішних людей. У нас завжди так стається, що ми дуже звертаємо увагу на різні негаразди. Це нам болить, це завжди користується рейтингом серед політиків, журналістів. Давайте, щоб наступний рік був роком змін, і ми навчилися цінувати щось хороше. І щоб це хороше навколо нас було завжди. З Новим роком!